Телеканал КРТ представляє. Ви кажете, нема рицарів. Є анекдот такий. Я кажу, нема. Вони є, але це вже не популярно, на жаль. Анекдот прокоментуйте. Ага. Раніше чоловіки раді жінок вбивали драконів, да? Брали замки, країни звільнювали. Вчилися грати на гітарі і співали серенади. На гітарі, не ті зараз жінки. Що наука скаже про це? Ну, наука говорить про гендерну рівність. Але, щоб ви розуміли, ця гендерна рівність, вона має на увазі не урівняння взагалі природи. Давайте все зрівняємо. Це як стелю з підлогою зрівняти. Сказати, давайте хай буде рівність. І все, ми тут всі приплюснемося і помремо. Так? Це в адекватному розумінні, це можливості. Ті можливості, які може використати чоловік, жінка. От, наприклад, коли я народила першу дитину, я побула в декреті десь 4 місяці. І ми так сіли з чоловіком, поміркували, економічно собі підрахували, бюджет і все. І ми вирішили, що вигідніше мені бути в декреті, мені вийти на роботу, а йому бути в декретній відпустці. І саме цей принцип гендерної рівності тут пішов на користь нашій сім'ї. І він був сином, і, знаєте, заклались чудові стосунки батька з сином. І я відчувала себе... Але ви маніпулюєте. Незамкнутою. Ви маніпулюєте. Чому ви... це я маніпулюю? А я зараз вам скажу. Ну. Ви, кажучи про гендерну рівність, кажете чоловік і жінка, але ж ми знаємо близько 20 гендерів я наука. Я кажу, в його нормальному, адекватному розумінні, яке визначення в законі України про захист рівність прав і можливості чоловіків і жінок. Там визначено виключно чоловіків і жінок. Але, звичайно, законодавство, воно починає маніпулювати це терміном гендер. І я дивлюся, вже там гендер з'явився, там ще щось з'явилося. І я розумію, що це вже Стамбульська конвенція з'явилася, де вже гендер, це оці всі. 54, як мінімум, офіційно закріплених в світі гендерів, що це вже не чоловік і жінка, це вже астрал-гендер, добре. Я не знаю. То що повинна робити наша правова наука? Угу. Чому? Бо правова наука розробляє те позитивне право, за котрим ми потім живемо, так? І ось, коли ми приймаємо Стамбульську конвенцію, ратифікуємо її, імплементуємо, коли ми вводимо європейські стандарти оцих ось гендерів та їх рівності. Скажіть, будь ласка, ось приїде до нас Кончіта Вюрст, наприклад. Ви знаєте, хто да, це? Звичайно, з бородою. З бородою, да. Чи по вулиця може. От, приїде Кончіта Вюрст і піде працювати в Інститут Корецького, наприклад, так? Ну, якщо вона має відповідний фах. Ну, наприклад, ми гіпотетично. Ось вона прийде, скажіть, будь ласка, послуговуюсь трудовим законодавством. Вона буде мати жіночі привілегії чи чоловічі? Бо вона може сказати, вибачте, коли треба принтера перенести, вона скаже, ні, я слабка жінка. Розумієте? А коли стакан випити лишній на корпоративі, вона скаже, так, я мужик, нічого мені тут розповідати. Скажіть, от, що наука їй відповість? Українська, от. Прямо. Ну, ви знаєте, наука відповість, дайте, будь ласка, свій документ, і там написано чоловік чи жінка. Хоча зараз там написано чоловік стать, чи жінка. Да. Стать, звичайно, стать. Угу. Гендер, до речі, в перекладі не означає стать. Ось, стать – це секс слово. А гендер – це інше, це таке родове поняття, куди ще й інші види можуть приєднатися. Знаєте, десь роки два назад Міністерство охорони здоров'я, воно виставило на публічне обговорення. Там, здається, щодо форми заповнення в поліклініках, якоїсь певної форми, щоб включити туди літерку, окрім «Ж», «Жінка», «Ч», «Чоловік», «Н». Типа не визначився, щось ну, таке. Ну, Фейсбук теж інше. У нас, я дуже рада, що цього зараз немає, цього Н не визначився. Я думаю, я не лікар за фахом, але думаю, лікарі однозначно позицію. Ну, в Україні у них однозначна позиція щодо цього, щодо цієї Н. Цього немає, тому Кончіті б сказали, хто ви є. І покажіть, будь ласка, ваш документ про освіту, наприклад, диплом кандидата наук, як мінімум. І таке інше. Добре. А вона скаже, а вона кандидат гендерних наук. А таких немає. А є в Європі. А ми не в Україні, а не в Європі. Ми асоціацію підписали. Ми ще не...